Кожен з нас хоча б раз у житті їздив на трамваї, але рідко хто замислювався про дивовижну історію цього транспорту. Тож ми розкажемо, з чого все починалося. Першим прототипом трамваю стала так звана конка. Вона представляла собою екіпаж, який тягнули коні. Перші конки у Києві з'явилися у 1891 році. Один такий вагончик вміщував до 25 пасажирів. Та довго цей транспорт не пропрацював. Коні не витримували навантажень і швидко втомлювались. Тому вже через рік, у червні 1892, в Києві запрацював перший електричний трамвай. Ви ще знаєте про історію трамваю? Ну, не особо, но читаю. Іноді, якщо є время. А що вже прочитали? Що вже встигли прочитати про історію? Ну, з якого року опустили, де що відбувало. Знаєш, що дуже давно вже трамваї, ще там, де депо, там є старий такий трамвай. Ну, так трошки знаю. А що знаєте? Ну, наприклад, в якому році відкрився ця трамвайна колія в нас, що вже конка була, це все. Ой, 1892 вроді, так? Так. Цікаво, що на початку для кожної трамвайної лінії друкували окремі квитки, а квиток єдиного зразка з'явився у 1906 році. У Києві цей транспорт на початку був надприбутковим і популярним серед туристів. Найдовшою була лінія, що з'єднувала Київ з Броварами. Загальна її довжина складала 18 кілометрів, а найгарніший маршрут сполучав Поділ і Лук'янівку. Місцевість, якої йшли колії, через її мальовничість називали Київською Швейцарією. Та, на жаль, у роки громадянської війни ці та деякі інші трамвайні лінії були зруйновані. Нині міський трамвай втрачає свою популярність. Для порівняння, щодня київський метрополітен перевозить 1,5 мільйона пасажирів, а трамваї – близько 350 тисяч людей. Сьогодні демонтовані майже всі лінії у центрі і залишилися лише найбільш затребувані трамвайні маршрути столиці. Серед таких – маршрут номер 12. Ну, дуже багато перевертається за день пасажирів. Є різні пасажири, цікаві, ну, люди різні, як і в житті, так само і на роботі. На відміну від лінії метро, трамвайна лінія значно дешевша, а в порівнянні з іншим наземним транспортом трамвай не забруднює навколишнє середовище. Та суттєвою проблемою є застарілий рухомий склад та зношені колії. Та київська влада вже начебто вирішує ці проблеми і розпочала реконструкцію трамвайних ліній, будівництво нових шляхів та заміну старих трамваїв на нові. Тож люди сподіваються, що в найближчі роки трамваї не зникнуть, а отримають друге життя. Розаліна Богданович, Ірина Литва, Укрінформ.